У Верховній Раді пропонують з нового 2023 року запровадити добровільну накопичувальну систему. Відповідний законопроєкт вже зареєстровано. Якщо депутати проголосують за нього позитивно, тоді з 1 січня українці отримають можливість формувати добровільні особисті пенсійні накопичення, за рахунок яких вони в майбутньому отримують додаткове джерело пенсійних виплат. Як зазначається у пояснювальній записці до законопроєкту, добровільні внески громадян дадуть змогу у майбутньому одержати додаткове до їхніх пенсій із солідарної системи джерело пенсійних виплат, що певною мірою покращить їх забезпечення у старості. Також народні обранці зазначають, що запровадження передбачених законопроєктом змін сприятиме до підвищення рівня соціального захисту людей пенсійного віку та залучення потужного внутрішнього дострокового інвестиційного ресурсу, що сприятиме збільшенню інвестицій в національну економіку.